Планета кіно. Це щось. Чому нас вчить Кеплер? Не можна думати лише про себе. Не можна піддаватися емоціям. Ми це робимо заради всіх. Заради всіх. Її називали Матінка Земля. І ми використали усі її дари. Репродуктивні функції чоловіків і жінок відмовляють. Вони мусять довести, що продовжать рід. Вони вижили. Я бачила дитину. Без любові. Усе це дарма. Мала! Ти мене переслідуєш? Я хочу допомогти. Ми так давно чекали. Дуже радий, що ти з нами. Заради всіх! Тепер ми повинні очолити наш народ. Вони скоро прийдуть. Заради всіх! Людська раса повинна вижити. Заради всіх. Ти все ще з нами, Блейк? Заради всіх! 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 Не треба було сюди повертатись.